З 1 жовтня по 1 травня водії зобов'язані керувати транспортними засобами за межами населених пунктів з включенням ближнім світлом фар, а також денно-виходовими вогнями. Дана норма покликана підвищити безпеку дорожнього руху на затемнених ділянках дороги, як у темний, так і у світлий час доби. Даний пункт правил дорожнього руху є обов'язковим для виконання, є підставою для зупинки транспортного засобу, перевірки документів, а також винесення письмового попередження. Це передбачено статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення.